Суд у Миколаєві досі розглядає справу активістів одеської дружини Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова. Сьогоднішнє засідання закінчилося швидко, і допитати всіх свідків знову не вдалося. Захист говорить про невмисне затягування справи. Докладніше у сюжеті. Долженков і Міфьодов. Так звані справи 2 травня в Одесі та автопробігу до дня визволення Миколаєва. Нескінченна судова тяганина. Розпочалося все 5 років тому. Затримання за участь у безладах на Грецькій площі у 2014-му. Виправдання. Та майже одразу відкриття нового кримінального провадження щодо спроби повалення державного ладу в Україні. Ось вже 2-й рік справу розглядає Центральний районний суд в Миколаєві. На минулому засіданні народний депутат Микола Скорик від опозиційної платформи «За життя» представив клопотання про те, аби взяти на поруки одного із затриманих – Сергія Долженкова. Політик вважає, що справа надумана, а судовий процес затягується навмисно. Ці люди вже більше 5 років перебувають за ґратами, не маючи на це відповідного вироку суду. Абсолютно я був присутній на судовому засіданні і чув абсолютно вигадані і надумані претензії до них згідно закону. Ну, скажімо, претензії, що вони покладали квіти у річницю визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників, як на мене, це не є правопорушенням, а саме в цьому звинувачують панів Долженкова і Міфьодова. Та сьогодні стало відомо, що суд прохання народного депутата про звільнення під його відповідальність Долженкова відхилив. Не ставлячи під сумнів авторитет народного депутата Скорика, суду не було надано відомості, як того вимагає кримінальний процесуальний кодекс України щодо наявності достатніх соціальних зв'язків з обвинуваченим, а також даних, що саме для Долженкова зазначена особа має такий рівень довіри та авторитету, який забезпечить його належну процесуальну поведінку. Цим рішенням захист не задоволений. Ніяких ризиків, я вважаю, було б, не було б. І мало того, було б доведено, що цих ризиків дійсно немає. Чому? Тому що, в общем-то, мій підзахисний дуже відповідальний чоловік, і він прекрасно розуміє, хто просив передати його на поручительство і хто би відповідав за його поведення. Сьогодні ґрунтовно приступити до розгляду справи знову не вдалося. З'явився лише один свідок. В зв'язку з тим, що ми сьогодні судово сидів, засідання більш свідки немає, прошу відкласти судове засідання. В зв'язку з тим, що я обмежений час, у мене позначене судове засідання, то можна зробити на суді. У нас по реестру около 50 свидетелей. Если мы будем допрашивать по одному свидетелю или даже по 3 в одно судебное заседание, то мы можем себе представить, сколько люди должны находиться под стражей. Я так полагаю, что это делается для действительно для того, чтобы затягивать процесс. Як і наполягав прокурор, термін утримання у СІЗО Долженкова і Міфьодова суд продовжив до 12 жовтня, але дозволив відпустити їх під заставу у розмірі 153 тисячі гривень за кожного. Наголошую, що завдання суспільства і правоохоронних органів при новій владі – це розслідування подій, об'єктивне і справедливе розслідування всіх подій 2 травня. І не тільки цих, а взагалі подій 2014 року в Україні і в Одесі, зокрема. І те, щоб винні у всіх цих резонансних подіях дійсно понесли відповідальність згідно чинному українському законодавству, було зроблено справедливе розслідування і відповідали саме ті люди, які зробили злочини, фактично, я вважаю, проти людства 2 травня 2014 року в Одесі і в інших містах нашої країни. Зрештою, суд зобов'язав прокурора забезпечувати явку на кожне засідання свідків у кількості не менше 10 людей. В іншому разі пообіцяв змінити порядок вивчення доказів. Наступне засідання проведуть 28 серпня. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв.